У День гідності та свободи закарпатці вшановували пам'ять героїв Небесної Сотні та загиблих на сході України бійців хвилиною мовчання. Зібралися в Ужгороді біля пам'ятного знаку борцям за свободу та незалежність. Запалили лампадки і поклали їх у підніжжя меморіалу. Серед присутніх і маленька Настуня. Дівчина прийшла сюди разом із батьком. Сьогодні День свободи і гідності. Я запалила свічку. Батько дівчини Віктор пам'ятає події 8-річної давності не із преси. Чоловік особисто був на Майдані. В українському домі я був тоді, коли біля Динамо, там були десь сутички з Беркутом, водомети, коли були десь. Я був для того, щоб відчути це повністю, сам через себе пропустити. Тому що було багато розмов стосовно того, чи це все намальоване, штучне. А там були дійсно люди, які дійсно боролися за свободу України. Чоловік переконаний, 8 років тому українці відкрили нову сторінку історії держави – вільної, самобутньої. Боролися за гідне життя, не без сумних подій, Небесна Сотня, Крим, АТО на Сході та надії на краще майбутнє не дають впадати у відчай, розповідає Віктор. День в історії взагалі України і формування самої нації української, нової нації української, по-новому мислення. Це повний обрив, я думаю, що це повний обрив старого Савка і нового мислення дійсно в бік не то, що Європи, а цивілізованого правильного світу. Учасники урочистих подій відвідали і музей, присвячений героям нашого часу, який облаштували в атріумі будівлі обласної ради. Завершили урочистості, виконавши гімн України.